Фортеця – це шматочок Меджибожа на окраїні. І фактично люди, коли приїжджають в Меджибіж, паркуються біля фортеці, заходять, фотографуються, виходять і з'їжджають з Меджибожа додому. І так в містечку вони, власне, не заїжджають, не заходять. А пілон, який безпосередньо знаходиться біля фортеці, показує, в якому напрямку можна рухатися, щоб побачити ще якісь пам'ятки, можливо, про які навіть не чули ці люди, які приїхали вперше в Меджибіж. Наступний етап залежить від того, чи вдасться виграти ще один грант на встановлення туристичного знакування. Якщо буде виграно інший грант, то можна буде встановити вже в центрі Меджибожа ще один інформаційний пілон, а також по містечку розташувати додаткові вказівники.